Наші військові демонструють креативний підхід і тактичні навички. Завдяки злагодженій взаємодії військ і сил знищується велика кількість російської техніки, якою ворог вже втратив на суму більше 10 мільярдів доларів. До вашої уваги, топ-7 – найбільш дороговартісних втрат російської військової техніки. Найдешевший екземпляр – основний бойовий танк Росії Т-90, але його обладнали активним захистом – «Штора-1». Комплекс мав захистити його від протитанкових керованих ракет. Танки Т-90 використовувалися в Сирії та Другій Карабахській війні. Також Росія вихвалялася ними на параді. Так звані експерти високо оцінювали їх ефективність. Та, як бачимо, в Україні він залишився вразливим і горить, як і всі інші броньовані мішені. Панцер С-1 – російський самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс наземного і морського базування, призначений для ближнього прикриття цивільних і військових об'єктів від засобів повітряного нападу. Радіус стрільби по висоті – 15 кілометрів, дальність – 20 кілометрів. У березні 2022 року, після вторгнення російських військ, один такий зенітний комплекс було спалено у місті Баштанка Миколаївської області. Три одиниці «Панцер С-1» захоплено і передано українським спеціалістам для використання проти ворога. Російський бойовий вертоліт – командирська машина армійської авіації. Здійснює розвідку місцевості, цілевказівки і координацію дій групи бойових вертольотів. Машина здатна вражати броньовану і неброньовану техніку, живу силу і повітряні цілі на полі бою. Але 24 лютого вертоліт К-52 збито над Міжигір'ям. Ще один гвинтокрил К-52 був збитий 2 березня у Бучанському районі Київської області. 12 березня гвинтокрил К-52 був збитий в районі Скадовська. Екіпаж згорів живцем. 16 березня гелікоптер К-52 був збитий біля Миколаєва. 19 березня збито відразу 2 вертольоти. Один над Київщиною за допомогою ПЗРК «Стінгер», другий над Запорізькою областю. Військово-транспортний літак Іл-76 призначений для транспортування і десантування особового складу, техніки і вантажів різного призначення. Може забезпечити викидання 126 чоловік десантної групи. Літаки Іл-76 брали активну участь у війні в Афганістані, показали там свою ефективність. За 10 років бойових дій там було втрачено 2 машини. На даний момент відомо про один збитий Іл разом з орками. 35-ка є подальшим розвитком Су-27. На Росії літак відносили до покоління 4++. Бойовий радіус дії винищувача складає 1600 кілометрів. 1 березня українські пілоти на МіГ-29 вступили в бій із російським сучасним винищувачем Су-35С на Київщині. Обидва ворожі літаки були знищені ракетами. 4 березня в Чернігові збили ще один Су-35С, який бомбив мирні райони міста. Знищили хвалений винищувач за допомогою ПТРК «Ігла-1». Російський зразок озброєння знищений в Україні ОТРК «Іскандер-М». Максимальна дальність ураження цілі балістичними ракетами «Земля-Земля» від 500 до 700 кілометрів. Ймовірно, саме вони завдали ударів по українських аеродромах на самому початку вторгнення, 24 лютого 2022 року. За повідомленнями українських військових, ракети «Іскандер»